Обласний центр Закарпаття незабаром стане більш безпечним, інклюзивним та інтегрованим. Тут кілька проєктів реалізують за європейські кошти. Відберуть найкращі на ідея Тоні «Створи свій Ужгород», який стартував на базі Ужну. Долучилися до заходу понад півсотні команд. Активні не тільки закарпатці, а й студенти з інших регіонів України. Ми презентуємо проєкт, основою якого є оздоровлення підлітків консервативними спортивними методами, які використовуються у процесі підготовки професійних, можна сказати, спортсменів, але цими моментами можна активно користуватись у оздоровленні населення. Я презентую проект «Здоров'я». Ми хочемо організувати двохденний тренінг для молоді Ужгорода, присвячений ментальному здоров'ю, трохи висвітлити теми самооцінки, любові до себе, комунікації з навколишнім світом, з старшим поколінням, також як налагодити комунікацію між поколіннями. Зокрема, плануємо залучити трохи внутрішньо переміщених осіб і налагодити комунікацію між молодими людьми. Вік нашої цільової аудиторії від 14 до 17 років. Приїхали з проєктом «Вічним» – це молодіжний фестиваль, форум на трьохденний для молоді Ужгорода та ВПО. Беремо участь, ми подалися на грант, нам потрібні значна сума коштів. Ідея в тому, аби показати культуру місцеву і залучити людей з інших областей і, так би мовити, познайомити один одного, інтегрувати молодь ВПО і так далі. Свої ідеї команди втілили у проєкти за трьома напрямками – інтеграція, інклюзія та безпека. Для Ужгорода це нові рішення для подолання проблем та викликів сьогодення, які генерує молодь, об'єднуючись та популяризуючи соціально значущі ініціативи. Найбільше команд подалися саме з напрямку інтеграції. Проєкти направлені на покращення взаємодії між місцевими мешканцями, внутрішньопереміщеними особами, на проведення спільних заходів. Також подалися такі цікаві проекти, наприклад, як проведення спільних спортивних заходів. Для цього потрібно докупити необхідний інвентар. Або ж, наприклад, на покращення дитячого майданчику, реконструкцію дитячого майданчику як точку збору і проведення майстер-класів для дітей. Тобто проекти вони такі різнопланові. Програма «Ідеятону» триденна. Перший день навчальний. Імениті ментори проведуть для учасників лекції за основними темами заходу. По підсумку цього дня ми оголосимо, які команди пройшли попередній відбір, тобто буде трошки менше. Ми розраховуємо, що з 54 на другий день ідеатону, вже де будуть вони допрацьовувати свої ідеї з менторами, залишиться 28-30 команд. І вже відповідно на третій день у фінал прийдуть 12. Тобто 12, третій день – це в нас представлення, презентація вже готових проєктів, які вже допрацьовуються з менторами. І вже донори будуть вибирати, які проєкти вони фінансують. Представники донорської організації ПРООН відберуть кілька проєктів під гранти, а також сприятимуть отриманню необхідної підтримки для їх реалізації. Наша організація спільно з партнерами УВКБ ООН, Центром громадських ініціатив, СОС, Дитячі містечка, Чеським Карітасом підтримали Ужгородську громаду. Протягом трьох днів учасники будуть вчитися розвивати свої ідеї, щоб напрацювати конкретні проєкти. Після їх презентації відберемо проєкти, що допоможуть зробити Ужгород ще більш безпечним, ще більш інклюзивним та ще більш інтегрованим. Щонайменше три ідеї ПРООН планує підтримати. На заході вітали ініціативну молодь, ректор Ужну, представники обласної влади, міський голова Ужгорода. Побажали успіху у змаганнях за реалізацію ідей, що покращать місто.